виглядом пам'ятника героям АТО в Харкові визначаться до Дня міста 23 серпня. Про це повідомив головний спеціаліст сектору Держслужби у справах ветеранів війни та учасників АТО в Харківській області Юрій Корсунов. Із числа учасників АТО ми маємо порядка 180 погибших. Для увековечування пам'яті погибшим давно уже у нас, у представителей общественных организаций, у АТОшников, родилась идея установить памятник для пам'яті погибших. Ініціатори хочуть увічнити у скульптурі всі моменти, які асоціюються з цією війною. Шеврони добровільчих батальйонів, ЗСУ, Донецький аеропорт, пластини бронежилетів, волонтерів тощо. Для того, щоб вирішити, де саме встановлювати пам'ятник, активісти провели громадські слухання. Варіантів було багато, але найбільш вдалим місцем виявилася площа Повстання біля Національної академії Нацгвардії. Хто орієнтується на цій алії? Есть клумба между двумя выходами из метро. Ну вот, если мы смотрим, это перекресток Московского проспекта и улицы Кирова. Дбати про пам'ятник будуть майбутні захисники України, курсанти академії. Біля постаменту буде цілодобова охорона і відеоспостереження. Кошти на меморіал виділять громадські організації. З бюджету його фінансувати не будуть. Після прийняття рішення про виділення землі, яке, ймовірно, відбудеться в квітні, оголосять конкурс на проект скульптури, а потім почнеться підготовка технічної документації. Юлія Ковбей, Ігор Мельник, Вісті.